Організатори святкування Дня міста врахували, здається, побажання усіх дніпропетровців різного віку, інтересів та культурних потреб. Тому до вечірньої програми додали естетичних родзинок. На площі біля театру Шевченка просто на фонтані змайстрували величезну сцену. Тут у супроводі хору Дніпропетровського академічного театру опери та балету провідні українські оперні співаки виконували відомі класичні твори. Уся програма мала поетичну назву «Рідна земле, Україно». Кількість глядачів із кожним наступним виступом збільшувалася. Хтось запізнювався, хтось проходив повз і вирішив лишитися, а хтось прийшов на звук. Сьогодні праздник нашого міста, як говориться, день народження. Ми не могли не прийти. А потім услышали музику, звісно, прийшли сюди. Но емоцій дуже багато. Родзинкою вечора, безумовно, був виступ соліста Маріїнського театру Віктора Луцюка. Його кар'єра починалася саме тут, у Дніпропетровську. Тому він відклав усі свої справи і приїхав сюди прямо з культурної столиці Росії. Іменно відсюди мене пригласили телеграмою в Санкт-Петербург, куди я уїхав. І вже послідовні там порядка 20 років я знаходжусь там. И я считаю за большое счастье, что я могу сюда приехать и здесь себе показать. Тенор звик співати для великих залів і на серйозних сценах. Але подібні виступи на відкритому просторі вражають його не менше. На відкритому повітрі значно важкіше співати, аніж в приміщеннях. По-перше, по-друге, вдруге, те, що в залах є своя акустика, своя якась точка опору, від котрого відштовхуєшся, коли співаєш вистави великі. Але для концерту, коли бачиш, люди проходять не тільки за квитки, а так проходять, стоять, слухають. Дуже приємно. Можна впевнено сказати, що така програма прийшлася дніпропетровцям до смаку. Вони із неабиякою радістю та подякою прийняли подарунок і всі як один ділилися позитивними враженнями. Видно, що зібралась, мабуть, еліта міста, бо що видно так, люди інтелектуали. От, я ж бачу, ніхто не курить, чисто. Желанням щось побачити розвіється від нашої житті, повсякденної. Ця музика викликає положительні емоції, а положительні емоції – це завжди позитив і дуже добре. Дар'я Коляда, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.